Перед нами постала дилема, складна для когось проблема. На землі своїй рідній, квітучій, страждальній, не бідній, господарем стати, з колін на шоненько підняти, щоб в дружній і сильній громаді були один одному раді і не ділили на моє і твоє, бо серце і совість нас є. В унісон, щоб назбились серця, в садочках сміялось дитя, у школах вікна світились, у полі зерно колосилось, щоб разом вирішувати долю. За щастя, за вірність, за волю. За пісні приїхати по півку і разом трудитися, як бджілки. У будущах глечик зліпити, водиці із нього попити. В батьках читати Шевченка, щоб гордою була за нас ненька. І вдень, і вночі, щоб підтримка надходила вам без затримки. І в сім'ї великій, новій, розцвіли сади калинові. Ми можемо топтатись на місці, ковтати образи від писті, тримати синицю в руках, в закутих в кайдани ногах. Братаймося, буде нам щастя, і разом усе у нас вдасться. Потиснемо, друзі, ми руки, щоб горді за нас були внуки.